Добрий день. Мене звати Кикот Лариса Михайлівна. Я є кандидатом біологічних наук і куратором колекції лілій Національного ботанічного саду. Зараз ми знаходимося, власне, на самій цій колекції. І сьогодні наша тема – це ОТ-гібриди. Повна їхня назва – Oriental Trumpet, дуже довга, тому для скорочення просто називають першими двома літерами – ОТ. Це означає, чому вони ОТ? Тому що їхні батьки – це група трубчаті гібриди, як ось, наприклад. Зверніть увагу, які великі потужні рослини. Але їх характерна особливість – вузенькі листочки. І трубчасті квітки, як правило, великі, з дуже сильним запахом. Інша материнська форма – це східні гібриди. У них квітки будуть плоскі, але теж із дуже сильним запахом. І в них будуть більш округлі листочки. Їхні діти, тобто гібриди, тобто Oriental Trumpet гібриди, вони будуть ось. А вони будуть мати теж потужний габітус, таке наукове слово, яке означає зовнішній вигляд рослини. А вони будуть високими. Перед нами рослина, яка росте на цьому місці другий рік. На наступний рік, третій, вона може бути ще вища. Ось мій рост 1,60 м. Можете собі уявити, це єдині лілії, які виростають дійсно потужними. І, в принципі, можуть виростати до 1,80 м. Та, яка заявлена у особливостях сорту висота, вони можуть її досягти. Крім того, при такому рості, звичайно, виникає інша проблема. Рослина велика, якщо квіток багато, вони будуть її валити. Тому, якщо у вас буде рослина із великою кількістю квіток, може стати потреба її підв'язувати. В певний момент, ось, наприклад, навіть оці досить потужні. В чому іще великий плюс ОТ-гібридів, що в них великий діаметр стебла. Це рідкість для сортогруп лілі. Ось у них реально дуже товсте стебло, там може досягати сантиметра в діаметрі. Тому рослина міцна. І через це їх іще іноді називають лілії дерева. Взагалі-то це зовсім не наукова назва, така більше технічна, декоративна. Вони одні з найвищих. Ну, в принципі, навіть найвище, можна сказати, не побоюся цього слова. Єдина особливість, яка може мати бути проблематичною при вирощуванні цих рослин і використанні їх. Їхні батьки і східні гібриди, і трубчасті мають сильний запах. Тому діти гібридні теж мають дуже сильний запах. Тому для озеленення приміщень, на жаль, вони зовсім не придатні. От в квітниках, десь будь-де в озеленені, вони надзвичайно красиві. І цей запах, він дуже приємний, коли він на свіжому повітрі поширюється. А в закритих приміщеннях це становить суттєву проблему.